Більше про ціни на овочі та інші продукти загалом говоритимемо з Олегом Пензиним, експертом економічного дискусійного клубу. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, і вас також щиро вітаю. Дефіциту зернових та овочів борщового набору в Україні не буде. Фермери планують збільшувати посіви. Про це заявили в Мінагрополітики. Наскільки реально вдається боротися з складнощами, викликаними війною, і за рахунок чого, на вашу думку, вдається не допустити дефіциту? Ну, дивіться, Україна ж аграрна країна, і історично ми виробляли значно більше продукції аграрного сектору, аніж було потрібно для внутрішнього споживання. Ми десь приблизно, ну, от рахуйте, для того, щоб забезпечити сьогодні внутрішні потреби, нам треба десь на рівні 14-15 мільйонів тонн зерна. А от за 22-й рік ми зібрали 67-68 мільйонів. Тобто, по великому рахунку, у нас на сьогоднішній момент повністю... Україна годна забезпечити себе всім абсолютно. Були певні проблеми, перебої з овочами, ну, історично, в зв'язку з тим, що 35% українського ринку овочів – це був Херсонщина і південь Запорізької області. І, власне, в зв'язку з цим ми мали певні перебої із, власне, цибулею, були певні перебої із морквою, але цей рік однозначно аграрії зроблять відповідні висновки в зв'язку із постачанням на український ринок продукції, і я думаю, що сьогодні дуже багато посадять цибулі, і впевнений, що осінню цього року цибулі буде навіть надлишок, тому що економіка сьогодні по цибулі є надзвичайно гарна, як і по морквій. Тому в даній ситуації навіть оті моменти, які були пов'язані із тимчасовою окупацією українських територій, вони цього року, власне, будуть подолані по поставках продукції на внутрішній ринок. І будемо сподіватися, дійсно, тому що за українську цибулю, ну, немає кращої цибулі, а ще будемо сподіватися, так, що ми і кримську цибулю скуштуємо вже восени. А все ж таки, тоді географія, от є релокація підприємства, а релокація угідь, можна про таке казати, якою буде географія посівної, і кажуть, що будуть саджати там, де ще й не саджали. Які регіони можуть підійти? В любому випадку однозначно будуть садити цибулю і Миколаївщина, і Одещина. Частина звільненої Херсонщини буде садити. Так що з цієї точки зору, я думаю, що овочів в Україні буде доста. І більше того, зараз активно йдуть весняно-польові роботи. Я думаю, що і ми із зерном будемо. І знову будемо мати можливість забезпечувати наші традиційні ринки. Це, власне, північ Африки, це Близький Схід, це Південно-Східна Азія, власне, виробництвом нашого зерна. Так що з цієї точки зору Україна як була, так і лишається аграрною країною, і в даній ситуації, я думаю, що ми себе повністю забезпечимо продовольством, яке необхідно для українців. Все ж таки, от щодо вашого оптимізму, от такий фактор, як замінованість територій, навіть деокупованих територій, як це впливає? І який має бути темп, щоб от ми вийшли на експортні потужності? Ну, дивіться, ви абсолютно праві. Є величезна проблема на тих територіях, де які звільнені були минулого року. Власне, питання з розмінуванням. І в тій ситуації наші партнери нам активно допомагають, надається відповідна техніка для розмінування. Але коли ми з вами говоримо про перспективи насичення внутрішнього ринку, то я ще раз повторюю, збільшується загальний обсяг виробництва на тих територіях, які не були під окупацією, і які більш-менш є на сьогоднішній момент безпечні, що стосується землеробства. Тому навіть виходячи із необхідності розмінування на частині територій, які були під окупацією, все рівно внутрішній ринок буде забезпечений. Тоді ціни на овочі. Відкидаємо складову дефіциту, і тоді що впливає на ціни на овочі, що вони вже б'ють рекорди? Ну, дивіться, вони почали бити рекорди в той момент, коли виникли оті дефіцити, про які ми з вами говоримо. Коли з Херсонщини не пішли, власне, овочі. Коли, ну, дивіться, ми традиційно кожен рік десь в квітні місяці завозили туркменську цибулю.
Ну, от цього року вона не поїхала, і були контакти із Голландією. Там теж минулого року були по війні, і цибуля погнила, там своєї не вистачає. Цибуля поїхала з Польщі, і зараз активно цибуля йде з Єгипту. Там закінчився збір цибулі з відкритого ґрунту, і, власне, вона сьогодні активно насичує ринок. Тобто вже на сьогоднішній момент можна сказати, що цибуля досягла верхньої межі, і навряд чи вона буде активно дорожчати. А в той момент, коли з відкритого ґрунту вже українського, це приблизно кінець червня місяця, прийде перші овочі на наш стіл, ми очікуємо достатньо серйозного падіння цін на і борщовий набір, і там, на огірки, на помідори. Тобто традиційно в нас, як правило, коли з відкритого ґрунту починає поступати вже продукція нашого виробництва, внутрішній ринок сильно просаджується по ціні, і як наслідок у господинь з'являється можливість і ще й закрутити добре на осінньо-зимовий період. Так що, високі ціни більш-менш на овочеву групу будуть десь до середини червня місяця, а далі буде достатньо серйозне падіння цін, традиційне, сезонне, як у нас є завжди. А за рахунок чого тоді аграріям компенсувати свої втрати? Втрати через обстріли, руйнування підприємств, втрати через зниження експортної спроможності, через логістику неможливу або ускладнено, через енергетичні проблеми? Дивіться, ситуація яка. По-перше, достатньо активно на сьогоднішній момент допомагає уряд. Програма 5-7-9 дає можливості отримати дешеві кредити, а є ще і безвідсоткові кредити, які сьогодні аграрії отримають. Окрім цього, сьогоднішня цінова ситуація, яка сформувалася, вона дає аграрію достатньо непоганий дохід. Так що в даній ситуації, я думаю, що ніхто не буде в дуже великих збитках. І, власне, ота, скажімо, тенденція, яка є на сьогоднішній момент, що буде різко збільшуватися виробництво тих видів, скажімо, борщового набору продовольства, яке було в дефіциті, воно іще трошки додасть аграріям доходу. Так що я думаю, що в даній ситуації і влада, і, власне, цінова ситуація буде сприятлива для того, щоб аграрії жодним чином не відчували себе у збитках. І перед посівною фермери говорили, що переходитимуть на максимально вигідні культури та продукти через кризу. Коротко, від чого відмовляться? Ні, дивіться, садити будуть все. Просто питання буде полягати в тому, чого будуть садити більше. Просто я ще раз, напевно, скажу шановним аграріям, що якщо всі абсолютно посадять цибулю, принаймні там, де вона може вирости, на наступний рік, власне, на осінь цього року, ми з вами будемо мати надзвичайно сильне падіння цін на цибулю. Тому до цього треба готуватися. Тому треба розуміти, що якщо буде надлишок продукції, об'єктивно воно призведе до того, що ціна на внутрішньому ринку буде падати. Тому треба формувати, власне, перелік тих, скажімо, продуктів, що ви збираєтесь вирощувати, виходячи із стратегії і на кінець цього року. Тому що всі останні також будуть дивитися на цінову ситуацію і садити по можливості. І тут важлива комунікація. Пане Олеже, я вам дякую за те, що доєдналися вранці до нас і за вашу розповідь. Це був Олег Пензен, експерт економічного дискусійного клубу.